Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. А ще захищати суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність України, дотримуватись усіх законів та конституції. Урочисту присягу на плацу Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади склав 61 студент Західноукраїнського національного університету. Це випускники центру підготовки офіцерів запасу. Упродовж 2 років раз на тиждень хлопці і дівчата вивчали профільні військові предмети та мали можливість теорію відпрацювати на практиці. Навчання було помірне, але в деякі моменти досить складне і легке. Були як свої моменти щастя і смутку, особливо під час здачі екзаменів. Дисципліни ми вивчали статути Збройних сил України, тактику управління діями механізованих підрозділів, вогнева підготовка та стрілецька зброя і тому подібне. Найцікавіше було на полігоні, яка проходила у військовій частині, саме тут. Тепер випускники гордо називаються молодшими лейтенантами. Це офіцерське звання, яке дозволяє бути, як мінімум, керівником взводу. Серед тих, хто навчався в класичному університеті Тернополя і здобув омріяні погони – тернопільська волонтерка Христина Феціца. Жінка з 2014 року активно допомагає нашим військовим та не щуток знає, як насправді виглядає війна. Бажання офіцера, чи бажання взагалі бути військовим, чи бажання мати зірочки, як колись сказала, в мене вже дуже давно. Ще я, коли закінчила юридичний університет, я вже тоді хотіла мати погони, будемо так казати. Але в силу певних обставин я займалася різною роботою, а з приходом неочікуваним, приходом війни, на жаль, прийшлося абсолютно іншим займатися, і це було покликанням, це було станом душі. Це неймовірні відчуття насправді. Бути випускником, бути зараз офіцером, молодшим лейтенантом, це насправді це гордо. Випускники в один голос запевняють, якщо їх призвуть на службу, кожен готовий стати на захист України. І додають, для них це честь – бути випускниками Центру підготовки офіцерів запасу ЗУНУ. Чи думали ми 10 років назад, а чи 15, коли був перший випуск нашого Центру підготовки офіцерів запасу, що саме цей наш військовий сленг привітання буде так звучати гордо? Необ'явлена війна нашого сусіда з півночі ще раз доказала, що завжди потрібно бути готовим до неочікуваних дій. Ці випускники – майбутнє України, кажуть військові. Тож пишаються, що наша країна виховала молодь, яка без вагань готова захищати кордони і боронити спокій. З отримання військового звання хочу вам побажати єдиного – ви будете командирами. Командирами, які поведуть за собою весь особовий склад. Треба вчитися. Не тільки тут. Вчитися і на передовій. Кому прийдеться захищати зі зброєю нашу неньку Україну. Ще раз вдумайтеся в слова. Вірте, що ви присягаєтеся не тільки батькам, рідним. Ви присягаєтеся нашій неньці Україні. Кращих випускників нагородили грамотами за успішне навчання та вручили подяки. А викладачі, військові та рідні вітали з завершенням навчання і дякували за такий вибір.